Енергетик Тарас Кузь цієї дуелі спостерігає із трибун. Через перебір жовтих карток відбуває дискваліфікацію. Гравець помітно нервує. Ще пак. Пристрасті на паркеті закипають із перших хвилин. Обидві команди грають грубо. Відповідальність за результат – тисне на всіх. Рахунок відкривають господарі. Найкращий бомбардир екстраліги Михайло Грицина виконує красивий сольний прохід, обігрує трьох суперників і пробиває 1-0. Однак тішиться енергія недовго. Після прострілу Кісельова Федорченко переправляє м'яч у ворота львів'ян. На перерву команди йдуть за рівного рахунку. Ми хотіли їм віддати той матч, який ми грали на виїзді. Ну, я рахую, що ми матч відпустили, хоча то Локомотив – це чемпіон, дуже складний суперник, але тоді так гра зав'язалася, ну, ми нічим не поступалися і так сталося. І, може, тим ми були заряджені і розраховували на те, що ми вдома. У другому таймі роботи не бракує двом кіперам, та засмутитись доводиться лише одному – воротарю харків'ян. Після дальнього удару Миколи Грицини Максим Павленко підправляє траєкторію круглого 2-1. Енергія попереду. В останні хвилини градус напруження сягає максимуму. Однак перемоги зелено-білі вже не відпускають. Не буває команди, яка йде без поразок. Не буває. У нас планувався спад. Я думав, він буде трохи швидше. Відбувся зараз. Дуже помітно, що команді «Локомотив» бракує функціональних можливостей. Від початку сезону ми провели десь наполовину ігор більше, ніж енергія. Тож помітно, що наші провідні гравці не в такій хорошій формі, як зазвичай. Тож львів'яни скорочують відставання від залізничників до 2 очок. Звісно, не варто забувати, що харків'яни провели на один матч менше. Та все ж перемога над принциповим візаві – завжди маленьке свято. Марічка Думач, Роман Миленький. Головні новини Львова.